Вітаю вас в ефірі програма «Громадський контроль». Сьогодні будемо спілкуватися із паном Подгорновим Михайлом Миколаєвичем. Це заступник начальника управління податкових перевірок, трансфертного ціноутворення та міжнародного оподаткування, начальник відділу фактичних перевірок. Доброго дня. Доброго дня. Вже багато хто знає про зміни, які торкнуться підприємців у 2020 році, і саме власне на цьому сьогодні будемо наголошувати увагу. Тож давайте розповімо в загальному, які ж все ж таки зміни торкнуться підприємців. Так. 20 вересня цього року побачили світ два закони, 128 і 129, щодо змін в деякі законодавчі акти. Вступають в дію вони 19 квітня 2020 року. У відповідності до цих законодавчих актів з 2020 року мають використовувати касовий апарат низки галузі діяльності підприємців на спрощеній системі оподаткування. І часть із них вступає в дію 19 квітня, часть 1 жовтня 2020 року і часть з 1 січня 2021 року. Почнемо з 19 квітня. З 19 квітня мають використовувати касові апарати ті суб'єкти господарської діяльності на спрощеній системі оподаткування, які на даний час також мають це робити. Це підприємці, які торгують складною побутовою технікою, яка потребує і яка має гарантійний термін. Потім суб'єкти, які реалізують медичні прилади, лікарські засоби та інші прилади для охорони здоров'я. Ті суб'єкти, які реалізують підакцизний товар, а саме пиво. Так. Це от ці галузі мають використовувати касовий апарат. З 19 квітня. З 19 квітня, як і на даний час. З 1 жовтня до даних груп приєднуються ще низка видів діяльності. Наприклад, такі як торгівля через мережу інтернет, торгівля вживаними товарами в магазинах, діяльність ресторанів, барів та ті заклади, які прирівняні до них. Діяльність підприємців, які надають послуги туроператорської діяльності та турагентської діяльності. Ті, які будуть реалізовувати автомобільні запчастини, а також підприємці, які будуть торгувати ювелірними виробами, виробами із дорогоцінних та напівдорогоцінних камінів та металів. І третя ланка? І третя ланка – це з 1 січня 2021 року мають використовувати всі підприємці єдиного податку, крім тих, які здійснюють діяльність на першій групі єдиного податку. І тут ще хочеться згадати ще одну дату. 1 січня 2020 року. Запускається ніби пілотний, так, проект, і я не знаю, як це правильно би назвати, що не обов'язково мати ці реєстратори, але буде запускатися проект в співпраці із телефонами, з планшетами, так? Можна буде так, завантажувати можна через це. Можна буде використовувати гаджети, сучасні гаджети, в яких буде встановлена відповідна програма, яка буде працювати як реєстратор розрахункових операцій. А чим це краще? Краще? Краще це тим, що підприємець може не купувати касовий апарат, а може використовувати власний телефон або власний планшет. І на ньому, встановивши відповідну програму, яка на даний час розробляється Податковою службою України, використовувати її як звичайний касовий апарат. А дана програма може бути завантажена з мережі інтернет безкоштовно, і супроводження буде також безкоштовно. Ну, з 1 січня 2020 року вона має бути в режимі тестування і запрацює з 19 квітня 2020 року. Окрім того, що не обов'язково буде купувати касовий апарат, які ще, можливо, є привілеї? Чи є якісь привілеї для покупців, не лише для підприємців? Для покупців це, звичайно, можливість отримання фіскальних розрахункових документів на власний телефон. І можна буде не зберігати звичайні папірці, а може бути в програмній пам'яті телефону. Також так само підприємцям можна буде не використовувати касовий апарат і не розраховувати фіскальний чек, фіскальну контрольну стрічку касового апарата, а все це буде в телефоні. В електронному. Але якщо у покупця немає смартфона, або він просто має бажання отримати фіскальний чек звичайної форми, то продавець має роздруковувати
со своего гаджета данные фискальные чеки. Ну, тобто це вже, я так розумію, не через касові апарати, це вже може бути звичайний принтер, звичайний будь-що. Принтер, так. Угу. Ну, це, в принципі, я думаю, така хороша зміна. А взагалі давайте поговоримо за всі ці нововведення, як вони впливають на роботу підприємця і покупця. Для кого, чим буде це вигідно? В першу чергу ми вступаємо в період, коли наш бізнес стає все більш сучасним і більш, так скажемо, порозумілим покупцям і контролюючим органам, та й самим продавцям. Угу. Тому що на даний час деякі види діяльності, які вже вийшли на значно більший рівень, ніж продажа на ринках або в яких лотках, немає обліку товару, немає касових апаратів, але реалізує населенню послуги або товари, ті, які потребують, можливо, або гарантійного сроку, або можливості покупця повернути товар, або оскаржити якість, або інші якісь моменти іменно торгівельної діяльності. І взагалі я вважаю, що використання касових апаратів – це культура бізнесу, культура спілкування між продавцем та покупцем. І я вважаю, що це необхідно. І це, насамперед, безпека. Безпека для покупця, насамперед. Тому що відсутність будь-якого доказу того, що ти купував товар або послуги, при непорозумінні, при отриманні товару неналежної якості, при отриманні послуги неналежної якості, покупець не має шансу практично жодного оскаржити або подати скаргу, або повернути товар неналежної якості. Вже поза кадром я вас питала, якщо ось, ну, ми взяли чек, але ми його не зберігаємо. І сталося, якийсь інцидент стався, так? І мені потрібно довести, що я робила цю покупку. Чи це реально зробити без чека? Ну, в принципі, контрольні касові апарати передбачають таке поняття, як контрольна стрічка, яка має зберігатись у продавця протягом 3 років. Яка має бути можливо бути винута з касового апарата. Лише потрібно знати дату і приблизний час. І тоді при перегляді зазначеної контрольної стрічки можна визначити чек і дату, коли вона була продана. Ну, звичайно, там не буде написано прізвище покупця. Угу. Ну, це зрозуміло. Також дуже актуальне і цікаве буде питання щодо інтернету. Як співпраця покупця і підприємця буде зараз відбуватися? Ну, на даний час ті інтернет-магазини, які реалізують побутову техніку або лікарські засоби, або медичне обладнання, вони і на даний час мають використовувати касові апарати. Тобто під час отримання товару або зі складу, в якому можете споживач отримати товар, або через мережу різноманітних «Нова пошта», «Укрпошта» та різних перевізників, місце з товаром має бути фіскальний чек. Тобто фірма під час реалізації має місце з товаром покласти до пакунку фіскальний чек. Якщо його немає, я так розумію, ми можемо і оскаржити, правильно? Обов'язково. А ну, якби це стосується побутових товарів, ви сказали, і… Побутові товари, медичне приладдя, лікарські засоби і реалізація під акциз товару в частини пива. А якщо ось, ну, часто хтось бере одяг, іграшки, щось таке, то ці покупці не застраховані від такого? Тут є деякі нюанси. Якщо є перелік товарів, які вважаються складними побутовими товарами або тими товарами, на які розповсюджується гарантійний термін. І серед товарів також є іграшки дитячі. Наприклад, квадрокоптери або машини на управлінні, або деякі. Перелік є затверджений постановою Кабінету міністрів. От. Так якщо підприємець торгує даним товаром і вместе з тим торгує іншим товаром, то він має використовувати касовий апарат. Угу. А які, можливо, штрафи чекають на підприємців, які не використовують касові апарати зараз і які не будуть їх використовувати у 2020 році? На даний час ми маємо такі штрафні санкції, що за невикористання, непроведення операції розрахункової через касовий апарат при першому випадку 1 гривня,
штрафи по закону 265-му, а при повторному протягом року 100% неправедної суми. З наступного року ця сума збільшується. За перше непроведення буде 100%, за повторне непроведення 150% непроведеної суми. Але ця норма буде діяти з 1 жовтня 2020 року. З 19 квітня дана сума буде складати за перше непроведення 10% від непроведеної суми, повторне протягом року 50% непроведеної суми. Угу. Тобто покарання все ж таки є для підприємців. Є. А якщо на підприємців навіть це не впливає, немає ніяких інших способів якось їм пояснити, донести, що це обов'язково, що це необхідно? Бувають такі випадки. І не допомагає ні роз'яснення. Ну, в даному випадку я вважаю, що це справа споживача, який приходить до магазину і під час отримання товару йому не надається ні чек фіскальний, ні гарантія. Взагалі покупець не захищений нічим. І я вважаю, що в такому випадку він має розвернутися і піти в інший магазин, в якому даний товар, а я впевнений в тому, що даний товар не буде дорожчий в іншому магазині, але йому дадуть гарантії того, що він отримує якісний товар. А якщо буде неякісний або якісь помилки будуть в діяльності, все буває. Він може повернути товар або зробити гарантійний ремонт. Знаєте, цей закон – це буде таке правило, але з будь-якого правила є виключення. Чи є хтось, хто не повинен використовувати такий апарат? На даний час у нас підприємства на єдиному податку, які не торгують зазначеними, що я сказав, видами товарів, і які не перевищили річний обіг більше мільйону гривень, не використовують касовий апарат. Угу. Можуть не використовувати касовий апарат. З 19 квітня наступного року, коли вступає в дію закон, який відтерміновує впровадження касових апаратів до 1 жовтня, декілька ще видів підприємницької діяльності вводяться. І лише з 1 січня 2021 року всі, крім першої групи, повинні використовувати касовий апарат. Давайте тоді поговоримо про таку систему, як кешбек. За кордоном це дуже популярна система, її часто використовують. В Україні вона дещо нова. Поясніть трошки нашим глядачам, що це таке. Система кешбек, коли споживач може поскаржитись, написати заяву про або видачу невідповідного розрахункового документа, або перевірити розрахунковий документ, чи є він дійсно зареєстрованим, встановленим законом порядку. А саме через електронний кабінет він може подати заяву на систему обліку даних Податкової служби України і там перевірити, виданий йому чек по фіскальному номеру, чи дійсно цей чек пройшов через еквайра і попав до системи оподаткування, податкової служби. Може бути і таке, що не потрапив до системи? Все буває. Ну, я ще, чесно кажучи, не бачив такого, якщо виданий фіскальний чек, щоб він був якийсь незареєстрований. Вот. Інша справа, він може подати скаргу про невидачу фіскального документа. Для цього він повинен створити через власний електронний кабінет, створити свою сторінку і написати скаргу, в якій зазначити суть питання і докласти докази, які у нього є про придбання даного товару і що йому не видали фіскальний чек. Вартість товару має бути не менше 850 гривень. Так. І тоді повертається вся вартість? Після цього дане звернення, дана скарга розглядається. В зазначеному скаржниковій об'єкті проводиться перевірка. У разі встановлення зазначеного порушення в течі 5 днів до закінчення 20-денного терміну приймається рішення про повернення скаржнику зазначеної суми. І подається заявка в казначейство. Скаржник має зареєструвати власний рахунок, і йому при всіх цих умовах буде виплачений зазначена сума. Товар залишається у споживача.
Ого, це дуже цікаво. Тут же, думаю, і підприємці задумаються перед тим, як порушувати якісь правила. Хочу поговорити про покупців ще, як їм захиститися. Наприклад, я особисто знаю, що навіть у нас у місті є заклади, в яких дають чек, але написано від руки. Чи я можу з таким чеком якось звертатись кудись, якщо мене щось не задовільнило? Чи він не буде доказом? Якщо це... Підприємець має можливість не використовувати касовий апарат, то, согласно закону про захист прав споживачів, він має надати будь-який розрахунковий документ на вимогу споживача, який підтверджує перехід власності на товар від продавця к споживачу або отримання послуги споживачем. І даний документ написаний від руки або надрукований, або то може бути чек не фіскальний. У єдинщиків може служити доказом того, що він отримав даний товар, даний продукт, звичайно. Зрозуміло. Тож давайте наостанок поговоримо про те, які поради ви б дали підприємцям і, зокрема, покупцям. Ну, порада одна – виконувати наше законодавство. І якщо передбачає від діяльності використання касового апарата, використовувати касовий апарат. І, як я вже сказав, це культура спілкування, це культура ведення бізнесу. І я вважаю це правильно. Дякую гарно вам за розмову. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із паном Подгорновим Михайлом Миколаєвичем. Це заступник начальника управління податкових перевірок, трансфертного ціноутворення та міжнародного оподаткування, начальник відділу фактичних перевірок. Я ж з вами буду прощатись. До нових зустрічей.